День всиновлення в Україні відзначають 30 вересня. Попри карантин, який вніс корективи у наше життя, у тому числі вплинув на процес всиновлення, за 9 місяців цього року у краї 41 дитина знайшла нову родину. 33 з них в Україні, решта за кордоном. Більше половини – до 5-річного віку. Для порівняння, за аналогічний період минулого року всиновили 37 дітей. Наразі на обліку служб у справах дітей Закарпаття перебувають понад 2 тисячі сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це 0,7% загальної кількості дитячого населення краю. З них майже півсотні, або 24 з гаком відсотки, підлягають всиновленню. Левову частку складають діти старше 6 років. З них 270 вони вже влаштовані або в дитячий будинок сімейного типу, або в прийомну сім'ю, або під опіку. Скажу також, що у нас зменшується кількість дітей, яких ми беремо на облік, що вони можуть бути усиновлені. За 2020 рік ми взяли 34 дитини. У 2008 ми брали 132 дитини, в 2009 – 194 дитини були поставлені на облік, що можуть бути усиновлені. Тобто у нас зменшується кількість дітей, яких ми щороку беремо на облік, що можуть бути усиновлені, і кількість дітей, які вже перебувають у базі. Понад 600 дітей проживає у краї, які вже всиновлені. За ними відбувається нагляд фахівців до 18 років. Перші 3 роки – раз на рік, потім – раз на 3 роки. В області сформована та постійно оновлюється база даних кандидатів в усиновлювачі. Наразі зареєстровано 45 кандидатів, це 37 подружніх пар і 8 осіб, більшість з них хочуть всиновити дитину до 5 років. Варто додати, у Закарпатті найближчим часом планують створити патронатну службу.